Право на голос. Юдеї, які мешкають в Україні, просять подовжити роботу виборчих дільниць 21 квітня під час другого туру президентських виборів. Бо мають свято, другий день Песаху. І до сходу зірок, мовляв, голосувати не дозволяє релігія. А в ЦВК кажуть, подовжити роботу дільниць не дозволяє закон. Як юдеям реалізувати своє виборче право, з'ясовувала Наталя Заморська. Ми продовжуємо цикл «Україна обирає президента». Закрити дільниці о 22:30, а не о 20:00 попросив Центрвиборчком головний рабин України. Змінити графік хоча б однієї дільниці у кожному великому місті. Дело в том, что в этом году выборы выпадают на еврейский праздник Песах, Пасха. И ввиду того, что в первые 2 дня праздника Песах Тора запрещает нам делать любую виду работ, в частности писать, я бы обратился с тем, чтобы граждане Украины, соблюдающие иудаизм, смогли исполнить свой гражданский долг. У ЦВК кажуть, продовжити час роботи не можуть за законом, бо ним уже встановлені чіткі норми. Але всім, хто прийшов до 8:00 вечора і не встиг проголосувати, за тим таки законом зобов'язані надати таку можливість. Відповідно до закону, виборець може знаходитись на дільниці протягом тільки того часу, який необхідний для голосування. Це означає, що люди, які зайшли на дільницю, наприклад, без 5:08 чи без 1 хвилини 8, вони знаходяться на дільниці до того часу, поки їм не видадуть бюлетень, вони не дійдуть до кабінки і не проголосують. Тож юдеї вирішили, підуть на дільниці до їх закриття і залишатимуться там до 20:54, тобто до сходу зірок, коли зможуть за релігійними законами писати. Після того поставлять галочки у бюлетенях. Але якщо по 8:00 на дільниці швидко проголосують усі, хто прийшов останнім, виборців мають попросити вийти, аби почати підрахунок бюлетенів. Чи зможуть юдеї проголосувати о 20:54, залежатиме від того, чи великі черги будуть на дільницях, куди вони прийдуть безпосередньо перед закриттям. Якщо людей збереться небагато, усе вирішуватимуть виборчі комісії на місцях. Юдеї сподіваються, що дільничні виборчі комісії поставляться з розумінням до їхньої ситуації. Это форма демократии, и Украина сейчас демократическое государство, и, слава Богу, желаю, чтобы так продолжалось, и чтобы это была свободная и процветающая страна. Наталя Заморська, В'ячеслав Вендичанський, Олександр Литвинов. Сьогодні канал «Україна».